ешелонований наступ противника, він ведеться достатньо лобовими атаками по шаблону, що він потребує? Він ефективний тільки на тих напрямках, де немає ефективних оборонних споруд. А де у нас немає оборонних споруд? Друзі, практично всюди. Зате в 2023 році ми набудували нерухомості майже стільки ж, скільки ми її набудували у 2020 році. Для кого? Можливо, той бетон, який ми використовуємо для новеньких ЖК, ми б могли використати для будування оборонних ліній на фронті?